Загальнонаціональним підняттям українського прапора, всеукраїнської хвилини мовчання і ходою у вишиванках. Так, Кіровоград святкуватиме 24-ту річницю незалежності України. Містян просять прикрасити свої будинки державною символікою. Заходи ж розпочнуться 21 серпня. Відкриття меморіальних дощок учасникам АТО і вшанування пам'яті загиблих. 23 серпня о 9 ранку на площі Героїв Майдану відбудеться загальнонаціональна акція підняття державного прапору України. А о 12-й годині цього ж дня на валах всеукраїнська хвилина мовчання. Традиційна хода у вишиванках запланована на 24 серпня. Розпочнеться вона о 17-й годині від пам'ятника ангелу-охоронцю. Заходи у нас розпочинаються о 8.15 21 серпня з відкриття меморіальних дошок 18 і 17 загальноосвітніх школах нашим героям, які погибли в зоні антитерористичної операції. Далі у нас йде ще вшанування, і в 11.00 основний, також один із основних заходів, це покладання квітів і вшанування пам'яті на новій збудованій Алеї Слави на Рівнянському кладовищі з невеликим мітингом, з врученням в приміщенні міського виконкому відзнак нашим сім'ям наших загиблих.